Щиро вітаю всіх кременчужан з Різдвом Христовим. Бажаю міцного здоров'я, щастя і любові. Щоб різдвяна зірка осяювала наше місто. Щоб в наших родинах завжди було добро і злагода. Щоб наші підприємства працювали, а місто було заможним і багатим. Щоб на вулицях міста, в школах, в садочках лунав дитячий сміх. Щоб Кременчук був кращим містом нашої країни.